З 20-го року мені прийшла повістка, я відразу вже пішов військкомат, пройшов медогляд і мене забрали на строкову службу. Ми ще були строковиками, в мене тільки закінчилось КМБ, нас перевели в цей підрозділ, тому він тільки тоді формувався, пару днів, і ми поїхали на полігон. Я побачив, як ці машини працюють, як працює підрозділ. Після того я вирішив підписати контракт. Звісно, мотивація – це стати на захист своєї України. 24 лютого, десь приблизно о 6 годині ранку, мені зателефонував командир мого взводу і сказав, що в нас бойова тривога. Звісно, як і всі, був не шок, просто здивування. Такого ніколи не було у нас. І я просто, не роздумуючи, зібрав всі речі і поїхав частину. Всі приїхали. Ніхто не забоявся, ніхто нікуди не втік. Приїхали, виконували. Ми підготовлювали свої машини до виїзду, тому що ми розуміли, що скоріш за все ми поїдемо туди. Ми, коли вже були готові, нам дали завдання, що ми вирушаємо на Київ. Були дні, коли ми вже почали русню з Києва виганяти просто. І тоді наші батальйони, нашої частини, пішли вперед. Через деякий час вони сказали, що на них був контрнаступ, і дуже просили допомогти. Тобто ми виїхали буквально там за пару хвилин, навелись, відпрацювали по цілях, і потім ввечері хлопці телефонували з батальйонів, телефонували і казали нам дякую. Відпрацювали ми на п'ятірку. Приємні цілі були і в Києві, сказали, що потрібно відпрацювати. І нам через хвилину по радіостанції передають: вітаю, ви знищили два танки. Ми були пару днів назад були на завданні. Ми тоді працювали, це ми точно знаємо, і танки були, і була колона, була техніка. Працювали міномети, які не давали, так сказати, спокій нашим і Збройним силам України. Знищили одного коригувальника їхнього. Я б не сказав, що тут є щось важке, це головне злагодженість. Тобто, щоб кожен виконував свою роботу, без паніки, ніхто не боявся. Виїхали, відпрацювали по цілях, швидко забрали звідти. Перемога буде абсолютно нашою, але це просто пройде час і все.